Перед кожним Новим роком та Різдвом ми прикрашаємо свої оселі ялинками, які створюють нам святковий настрій. Тільки для цьогорічних святкувань українці придбали понад 110 тисяч дерев, аби порадувати дітей, рідних та близьких. Та свята закінчилися, і ялинки стали непотрібними. У Німеччині та Великій Британії непродані вічнозелені дерева віддають до зоопарків. І свято починається у звірів. Слони із задоволенням поїдають ялинки. Шимпанзе та сурикати захоплено шукають їжу, заховану між гілками працівниками зоопарків. А в Україні третій рік поспіль працюють пункти прийому, де ялинки та сосни можна здати на екологічну утилізацію. Європа починається з тебе.